Обязательно в корзинке пасочка. Обязательно. От, я ее сама пеку. Пані Надія переїхала із Краматорська у Тернопіль за декілька тижнів до Великодня. Нині жінка мешкає у благодійному фонді «Карітас». І хоча зараз вже адаптувалась, все ж сумує за рідним містом. Адже це перший рік, коли зустрічає Великдень не вдома. Та про традиції святкування у Краматорську пам'ятає та ділиться із нами. Готуватися до свята Христового Воскресіння починає ще за тиждень, розповідає пані Надія. Хто може тримати пост, той тримає пост. Я по стані здоров'я не можу тримати пост, але все одно йду традиціям. Вот эта вся последняя неделя, которая идет к Пасхе, да, я стараюсь там поститься, стараемся, у нас есть чистый четверг, страстная пятница, идем до недели. Великодній хліб або ж пасочки пані Надія пекла сама 15 років поспіль. Цьогоріч, правда, довелось купувати. Окрім цього, перед Великоднем разом із сім'єю фарбує яйця та готує різні наїдки. До церкви ходить у суботу вночі гарно вбрана. Обов'язково складає та прикрашає кошик. Саме ж його наповнення у кожного різне, розповідає пані Надія. У декого бачила вино та сир. Сама ж бере традиційні продукти. Якщо хтось поститься, да, то вони кладуть і масло, і сир. Тому що додому приходять сир, масло, яйця, паски. Потім, коли додому приходять, вино, вони розгавляються вином, яйцями. Тобто вони цього нічого в момент поста не употребляли, то да. А я ні. Я можу сильно сипати щось так по традиції від мами. У нас можна водички, але я водичку стараюсь святити, коли треба, да, на крещення. А так, то, що є ковбаска, сіль, пасочки, крашенки, отак, і свічечку ми підпалюємо, і стараємося, якщо так по погоді, свічечку прямо цей вогонь несемо додому. Потім приходимо, святимо хати. Пані Надія каже, на цвинтар ходила не саме у провідну неділю. У них прийнято відвідувати кладовище з вівторка у будь-який день. Перед тим готувалася, складала корзинку, відвідувала храм. Тоже берем пасочки, кусочек ложим там. Если раньше старались там где-то кто-то тоже там чего снести, то мы не пришли, постояли, там батюшка, молитва, все это відспівали и додому. От у нас через неделю. А то есть еще вівторок, через от неделя, да, и вівторок Радениця. Більше такі праздники с Радениця. От на Радницу именно во вторник все могут идти. А хотя Пасха і через неділю, і можна ходити ще там. І ходять, ідуть. У нас такого нема, що треба от тільки в неділю піти. Ні. Ну тільки не в цей день. У нас день Пасхи не ходять. Традиції святкування Великодня у пані Надії схожі до тих, які і у нас, на Західній Україні. Вона тримає піст у останній тиждень, готує пасхальний кошик та ходить до храму. Наголошує, ми одна країна, а отже історія та звичаї у нас спільні.